Що потрібно зробити для того, щоб отримувати польську пенсію, проживаючи в Україні? Тому, друзі, якщо вам цікава ця інформація, то обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти найголовніше. Ну що ж, поїхали! Якщо ви працювали в Польщі офіційно і за вас роботодавець кожного місяця сплачував податки до ЗУСу, то коли, друзі, ви досягнете пенсійного віку, ви зможете отримувати польську пенсію. Хотів би нагадати, що є декілька вікових категорій, до якої ви можете відноситись. Тому обов'язково перегляньте моє попереднє відео, посилання я залишу в описі до цього відео, і ви зрозумієте, про що буде йти мова. І якщо ви вже, наприклад, досягли або ж в найближчий час досягнете пенсійного віку і бажаєте отримувати свої зароблені гроші на пенсію, які призначені вам були в Польщі, так, то вам потрібно звертатися до ЗУСу. Що таке ЗУС, якщо ви ще не знаєте, то це страхова компанія і пенсійний фонд 2 в 1. Звідти вам будуть нараховувати вашу пенсію. Потрібно буде заповнити декілька заяв. Я залишу посилання в описі до цього відео, де ви зможете самостійно ознайомитись із цими заявами. Також, друзі, якщо вам щось буде незрозуміло, ви завжди можете зателефонувати на гарячу лінію до ЗУСу. Вам там нададуть відповіді на ваші конкретні запитання. І якщо, наприклад, у вас буде можливість приїхати до Польщі і зробити ці заяви уже на місці в ЗУСі, то це буде для вас простіше. Але не забувайте, що для того, щоб вам нараховували польську пенсію в Україну, вам потрібно мати договір із банком і відкритий рахунок в тій валюті, в якій валюті ви хочете отримувати польську пенсію, уже будучи в Україні. Здається, нічого складного, але, напевно, не всім це вдасться зробити через мовний бар'єр. Але, друзі, я не зможу вам в цьому допомогти, адже заяви ви повинні складати самостійно або ж просити сторонньої допомоги, хто може це зробити замість вас. Я лише являюсь провідником в цій ситуації і стараюся вам донести, що це реально можливо отримувати польську пенсію, будучи в Україні. І завдяки підписникам, які мені пишуть ось такі історії, з яких я викладаю ось такі відео, і саме вони допомагають мені зрозуміти, що я вам повинен сказати. Тому, друзі, завжди залишайте свої історії, якщо ви вважаєте, що вони комусь принесуть користь. Також, друзі, хотів би повідомити, що рекорд по самоізоляції знову ж таки побито. Тепер на самоізоляції мені написали, що проживало в хостелі 144 особи. Це є дуже-дуже немало. І є дуже багато людей, які писали, що близько 130 осіб їх також проживало. А скільки вас проживало і в яких ви умовах проживали на самоізоляції? Також, друзі, якщо ви недавно перетинали кордон, будь ласка, напишіть свою історію, як вам вдалося виїхати з Польщі, по яких ви документах виїжджали, або ж як вам вдалося приїхати, або ж, не дай Бог, вас просто повернули і не пропустили до Польщі. Ми будемо дуже вдячні вам за вашу історію. Ну, а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд, ну і побачимось до наступного відео.